Всім привіт! Замістрав я такий возик на колесах під стенд для форсунок. Так він виглядає. Буде три полиці. Дуже погрунтовано. Потім піде отовий лист на заклепки. І вже потім знизу через ці отвори сверлом просилю той лист. І буде вже кріпитися поверхом. Ну так вже можна качати. Чого я змастрував такий возик? Ну, по-перше, в мене немає ніякого варежі столика. Не можна його закріпити. А також, можливо, що ним треба виїжджати навіть на двір. Провіряти на дворі. Можна навіть прийдеться замість форсунки трубкою відразу на отоплений насос провіряти зворотні клапана прямо на тракторі. Такий варіант можливий. Можливий також варіант, що тут збоку буде стояти стенд для перевірення свічок, ну, автомобільних свічок. Також можливо, що буде відкручуватися і получиться з нього звичайний гаражний возик. Не знаю, як буде, але поки планую під стенд. Після того всього, тут ще треба буде ту трубку правильно вигнути, так само, як і скріплення, її зафіксувати, щоб такого не було. Вона не заважає, але краще її в самому місці зафіксувати. А так. Думаю, має бути добре. Ну, подивимося. Так, ось пишу мені такий пакунок від Сергія Вікторовича, місто Чернігів. Я заплатив 45 гривень за доставку, але відчуваю, тут є щось хороше. Зараз подивимося, що там. Маємо ми токарний інструмент. Отакий токарний інструмент тут є. Дуже приємно. До речі, по полицях. Саме верхня буде мати 1,5 мм. Вона мені лишилася з трактора, коли я робив задні крила. Ну, її має вистачити. Тим більше тут є планки. Планки підходять гарно під гайки знизу. Та планка з борони. І там гайка сідає, не треба ключом підтримувати. Так, друга полиця буде з товщини 3 мм. Знайшов такий кусок листа і сама нижня 2 мм. Після покраски, я думаю, замітно не буде. Так що зараз його треба все відчистити. І будемо красити. Зебра. 75-й номер. І хто міг подумати? Зараз нам вже коштує 100 гривень. 100 гривень маночко фарби. 0,9 кілограма. Ну і грунтовку маю ще стару. Тоді вона коштувала 56 гривень. Такий получився яскраво-червоний колір. Ще трохи тут пропалюю, щоб було тепліше. Ну, плюс 6, плюс 7. І він вже підсихає. Тільки лишилося потім знизу в тих планках з борони просунути отвори сюди, і возик готовий. Той возик з
цим дуже похожі. І по висоті кожна полиця, ручка, щоб випхати колеса, все таке саме, просто він трошки вужчий. А все інше таке саме, як там. Отак, минуло вже 2 дні, вигнали його трохи до сонця, а й підсихає. Купив такі заглушки. Заглушка коштує 2 гривні, не дуже дорого, але виглядає багато краще. Ну так, по-дорослому, по-заводському. Ще в день-два підсохне і можна сверлити отвори. Ну, на біду можна і зараз, але хай ще підсохне. Добре тоді, всім дякую за увагу. Кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося в новому відео. Все, всім удачі!